Настав час поговорити про сплиття – хостінг. Але чи маємо ми правильне поняття про нього? Як би зараз це дивно не звучало, але насправді я не розуміла, як він працює. Виявилось, що хостінг в реальності не існує. Рушій JavaScript не піднімає змінні. Він не рухає речі так, як це пропонується при хостінг. Хостінг – це лише метафора, яку ми вигадали. Це, так би мовити, мовна конвенція, яку ми створили для обговорення ідеї лексичної області, не думаючи про саму лексичну область видимості. І я покажу вам, чому його насправді не існує. Чому воно не так працює за допомогою цього дуже простого кусочка коду. Він займає лише кілька рядків, але це достатньо, щоб пояснити. А давайте спробуємо використати знання про лексичну область видимості, яку ми отримали на попередніх лекціях. Спершу ми проходимо код як компілятор, а потім як execution – виконання. Наголошую, ми це проходимо у два етапи. Але більшість, схоже, хочуть змиритися з тим, що проходження відбувається лише один раз. Два проходи здаються більш заплутаними і простіше змиритися з попередньою думкою. Звідси ж і народжується поняття про магічне хостінг. Це тоді відбувається таким чином, що кожного разу, коли рушій виконання JavaScript входить у область видимості, він, маючи можливість дивитися наперед, знаходить усі декларації, де б вони не містилися, і робив би з них зміни. Звучить все начебто логічно. Підсумуємо. Як би там рушій JavaScript не рухався, він знаходить ці оголошення змінних та переміщує їх у верхню частину області видимості перед виконанням. Але це не так, що відбувається насправді. І мене ця думка не влаштовує. Так як JavaScript насправді не реорганізовує наш код, переміщуючи змінні вгору. Якби так було, тоді в мене виникає до вас ряд запитань. Одне з них – це, як буде працювати цей магічний погляд у майбутнє? І одразу наступне запитання. А яким це магічним чином при першому проходженні проходити це все та знаходити ці декларації? Можна викрутитися та знайти вирішення цієї задачі. Хорошим вирішенням було б використовувати для цього регулярні вирази. Але, оскільки JavaScript не регулярна мова, тому цей варіант відпадає. Одним із варіантів – це виконувати дуже складну обробку токенів, які надходитимуть пізніше в цьому блоці, як знайдеться кінець цього блоку. Тоді б, теоретично, можна витягнути їх та перемістити. І вгадайте, як би називався цей чарівний винахід? Звісно ж, розбором – парсер. Якщо ви хочете знайти оголошення змінних далі в блоці, єдиний спосіб, який ви можете зробити, це за допомогою синтаксичного розбору. Отже, підняття насправді не є річчю. Це домовленість, яку ми можемо використати, щоб спробувати щось описати, не потребуючи деталізації. І знаючи цей факт, пізніше зможете переконатись, що не будете плутати. Але хто озброюється лише сплиттям, мені потрібно лише кілька рядків коду, щоб їх заплутати. Як ви бачите, вони не рухаються вгору, коли функції перепризначаються. І маючи достатній багаж знань, можемо з легкістю стверджувати, що код оброблюється під час першого проходження,
а потім виконується. З тієї самої причини, що вона не втрачає змінних та функцій. Різниця лише полягає між оголошенням функцій та виразом функції. Отже, іншими словами, щоб використовувати форму функції, де ви визначаєте її лише властивостями або змінними, перед тим, як їх викликати, потрібно визначити всі функції. Так як це зручно шукати вгорі, ніж пролистувати тисячу рядків, аби знайти виклик. І під час компіляції я користуюся тим, що функції піднімаються та визначаються таким чином, що їх можна використовувати навіть раніше в обсязі, ніж вони були оголошені. Вони ж спливають таким чином, вірно? Але є багато-багато людей, які так не вважають. І говорять, що механізм сплиття JavaScript – це погано розроблена, помилкова частина системи. І саме тому JavaScript не підпадає під лексично визначену мову через підняття. І як рекомендують, ми не повинні цим користуватися, а також на нього покладатися. Але все залежить від того, яка ваша кінцева мета і що ви намагаєтеся досягти. Давайте розглянемо цей приклад. У нас є функція otherStudent. Ще не визначена. Також функція otherStudent піднята, вона доступна для використання. Що станеться у рядку 5? Якщо ви думаєте про це лише з точки зору хостінг, вам слід нагадати собі, що студент з 6-го рядка був піднятий до рядка між функцією та змінною. І тому те, що надрукується у рядку 5, насправді не є визначеним. Ось чому, навіть маючи пару рядків коду, я можу з легкістю перехитрити вас, якщо ви не звикли думати про це як двохпрохідну систему. Якщо ви думаєте про це як про систему з двома проходами, використовуючи метафори з книжки, очевидно, що у синьому контейнері є студент зі змінною var. Існує також синя кулька, якою називають студентом, перш ніж otherStudent коли-небудь виконається. І наостанок давайте поговоримо про різницю між підняттям зміною та підйомом функції. У третьому рядку я призначаю зміну раніше в області видимості, перш ніж вона буде оголошена як var. Так можна писати. Але я ще ніколи не зустрічала людини, яка б сказала, що це чудовий стиль кодування, просто постійно робіть це. Але як щодо рядка 8? Цей код може виглядати трішки дивним, так як я викликаю функцію getStudent раніше, хоча слід було декларацію функції написати раніше. Тобто навпаки, спершу написати функцію, а потім її виклик. Але це надзвичайно корисно для читабельності коду. Все ж таки зручно мати можливість розмістити виконуваний код вгорі, а функцію внизу.